Закон про люстрацію на терезах Конституційного суду. Народні депутати, колишні регіонали попросили суд перевірити на конституційність певні норми закону про очищення влади. Але громадськість забила на сполох і вийшла на вулицю, на захист закону. Адже як і серед ініціаторів звернень народних депутатів, так і серед суддів, які вирішуватимуть долю люстрації, чимало осіб, які, власне, самі підпадають під критерії закону про очищення влади. Зрештою, чи то під натиском вулиці, чи то, як кажуть, у люстраційному комітеті, у суддів спрацювало самозбереження. Вони вирішили перенести розгляд справи на невизначений термін. Погодились на доводи та прохання захисників закону, дочекатись висновків Венеціанської комісії та ухвалення змін парламентом. А поки ми нагадаємо, хто ж працює у Конституційному суді і чи має він зараз, після Революції Гідності, взагалі право у такому складі вирішувати доленосні для країни питання. Доля люстрації наразі у руках Конституційного суду України. Саме він має розставити крапки та вирішити, чи відповідає усім нормам Конституції закон про очищення влади. То хто ж нині засідає у Конституційному суді? Яка там більшість? Та, що надала майже диктаторські повноваження Віктору Януковичу, чи нова, демократична? За законом суддів Конституційного суду обирають на 9 років без права повторного призначення. По 6 представників призначає з'їзд суддів, Верховна Рада та Президент. Проте замість 18 суддів наразі їх лише 17. Бракує представника від Петра Порошенка. Після втечі попередньої влади Верховна Рада замінила частину своєї квоти. Так, у 2014 році з'явилося 4 нових судді. Чи потрібне оновлення суду, в якому 17 суддів, 8 призначені за часів президентства Віктора Януковича? Більшість з них раніше підтвердили свою вірність вигідними для колишньої влади рішеннями. У 2010 році у стінах цього суду було прийнято рішення про повернення до старої конституції. Цим рішенням судді фактично зосередили владу в руках президента. Ним на той час був Віктор Янукович. Інший прояв безпринциповості. У 2012-му цей суд дозволив Кабінету міністрів вручну, на власний розсуд, регулювати рівень соціальних виплат. При тому, що раніше Конституційний суд приймав цього питання прямо протилежні рішення. Ще один приклад. У 2013-му він фактично унеможливив проведення виборів у Києві та до Тернопільської облради аж до жовтня 2015 року. Ці три рішення лягли в основу після революційної постанови Верховної Ради про факти порушення суддями Конституційного суду присяг. У ній народні обранці запропонували достроково позбавити повноважень 12 суддів цієї інстанції. Є певна недовіра до цих суддів, оскільки ці судді приймали участь щодо гематизації Януковича, ну вибачте, в лапках стати королем, да? Ну, але на сьогоднішній день вони є чинні судді, вони виконують свої посадові обов'язки. І ставити на сьогоднішній день під сумнів їхню роботу, ну, я вважаю, у відповідності до закону, я повторюю, тільки до закону, ми, я вважаю, не повинні. У Верховної Ради сумніви такі були. Постанову народні обранці підтримали у лютому, але 8 суддів, чиї прізвища звучать у ній, досі у мантіях. Це Василь Бринцев, Сергій Вдовиченко, Михайло Гультай, Михайло Запорожець, Олег Сергійчук, Наталя Шаптала, Юрій Баулін та Олександр Пасенюк. Останній таки був звільнений, але за рішенням колег з Вищого адмінсуду, де він, між іншим, до призначення в КСУ головував більше 6 років, і підтримки нинішнього голови Конституційного суду Юрія Бауліна, повернувся у суддівське крісло. Не завадив навіть 65-річний пенсійний вік для судді. Судді, вони ж залишились теж самі. Отже, залишається чекати, у чиї ворота буде гол від Конституційного суду.